Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Сьогодні 247 матерів Тернопільщини, які народили з 1 вересня, отримають пакунки малюка. 47 тисяч підручників для 1 класу і 7 тисяч для 10-го сьогодні розподілили між школами області. У Тернополі профілактичними щепленнями охоплено лише 74% дошкільнят. Сьогодні 247 матерів Тернопільщини, які народили з 1 вересня, отримали пакунки малюка. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Усього 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. З 1 вересня в області народилося 280 дітей. Тетяна Рудюк із села Зарубинці з Барайського району 10 вересня народила хлопчика. Сьогодні отримала пакунок малюка. Приємно здивована такому пакунку. Я вважаю, що вони потрібні насамперед молодим сім'ям, в яких народжуються дітки. Тому що тут дуже багато необхідних речей на перший час для малюків. У пакунку є все від памперси, салфетки, одяг, бодіки, штанішки, бачу, носочки, пеленки. Ну, все необхідне для малюка на перший час. Навіть одіялка є, і рушнички для купання, і, ну, все необхідне, і ножнички, ну, дуже багато якісних і необхідних речей. На перший час достатньо цієї коробки для малюків. Пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, каже директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. По мірі поступлення цих пакунків, вони будуть до того, як лише пологові будинки не забезпечені, вони будуть мами з дітьми, які виписані з пологових будинків, будуть забезпечені за місцем проживання. І очікуємо також до кінця вересня повну поставку. Це 782 пакунки, які також будуть роздані по пологових відділеннях, якщо всі будуть забезпечені вже ті, які були виписані після своєї виписки раніше, коли не було пакунків. 17 таких бейбі-боксів передали у Борщівський район. На сьогоднішній день, від початку вересня, у нас народилося 17 дітей. І ці всі пакунки, які ми сьогодні одержуємо, ми починаємо сьогодні їх вручати родинам. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський зазначив, що до кінця року очікують на народження ще понад 3 тисяч дітей в області. Наразі угода щодо підтримки родин, де є новонароджені, укладена між облдержадміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень. 47 тисяч підручників для 1 класу і 7 тисяч для 10-го розподілили сьогодні між школами Тернополя та районів. Це 10% замовлених підручників для цих класів, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. З нової партії книжок до бібліотеки Тернопільської школи номер 11 надійшло 133 букварі та 67 підручників польської мови для 5-го класу. Ми зараз знаходимося у бібліотеці Тернопільської 11-ї школи. Щойно сюди надійшло 133 букварики для першокласників Катерини Пономарьової. Цього року букварі вперше вийшли друком у двох частинах. Сьогодні школа отримала першу частину. Їх отримано 130 штуки, а маємо 127 учнів. Думаю, вистачить всім дітям і вчителям, щоб могли з понеділка працювати. Взагалі-то ми тільки маємо підручники-букварики для першого класу, на решту ми чекаємо. Така сама ситуація з 10 класом, підручники ми ще не отримали. Вчителі 11-ї школи обрали автора букваря Катерину Пономарьову і київське видавництво. Авторів це обирала група, кожна кафедра вчителів самостійно. Це було в електронному варіанті, вони реєструвалися і подавали ті підручники, які вони хотіли могли вибрати. Кожну книгу ми штампуємо, записуємо номер в цій книжці, рахуємо по класах, скільки учнів в класі, роздаємо учням, а вчителі потім добирають собі на формуляр.
Зараз до шкільної бібліотеки надійшло також 67 підручників з польської мови для 5 класу. Сьогодні ми отримали підручники для 5 класу «Польська мова» автора Біленького, але ще нам залишилося отримати вступ до історії, залишилося отримати інформатика, трудове навчання, образотворче мистецтво, музичне мистецтво. Нам сказали, що це все в процесі і скоро вони будуть у нас в бібліотеці. Надіємося, що до кінця вересня ми їх отримаємо. Нові книжки учням роздадуть у понеділок. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У Тернополі профілактичними щепленнями охоплено 74% дошкільнят. У школах значно менше. За словами міського педіатра Олени Федорової, це призводить до зростання кількості вірусних захворювань, зокрема на кір. Від початку року у Тернополі занедужало 122 дитини. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. 6 вересня цього року очільники Міністерства охорони здоров'я та освіти підписали документ, яким заборонили приймати до дошкільних навчальних закладів дітей, що не мають профілактичних щеплень. Для того, щоб побачити, як виконують цю вимогу на місцях, ми завітали до одного з дитячих садочків Тернополя. Тернополянка Наталя Фриїшин переконана, робити щеплення дітям, які відвідують дитсадок, треба обов'язково. Мої дітки ходять в цей садочок, і одному два рочки, другому чотири, і всі мають щеплення. Я вважаю, що це потрібно, і може є якісь батьки, які не згідні з цим, але я вважаю, що це так має бути, тому що різні випадки бувають, і потім батьки каються, що того не зробили. Коли батько трирічного Артема привів влаштовувати сина у дитячий садок, йому відмовили. Хлопчик не мав усіх щеплень. Сказали, що потрібне щеплення. Пішли, зробили щеплення, зараз вже в садочку. Воно і добре, без щеплення не приймають. Хто його знає, яка обстановка може бути далі. Старша медсестра дитсадка номер 10 Надія Козіцька розповідає, до садочка без необхідних щеплень не прийняли жодної дитини. Без щеплень у нас таких дітей нема. У нас кожна дитина має якесь щеплення. Кір всі мають, щеплення від корі мають всі. А є такі проблеми з батьками, що одні відказуються від щеплень, другі діти хворі. І ми стараємося їм пояснити, що вони йдуть в дитячий садочок і потрібно принести комісію ЛКК. Олена Захарійчук привела до дитячого садка сина без щеплень. Ми на даний період не маємо всіх прививок, в зв'язку з тим, що ми боялися проходити щеплення тими вакцинами, яким, наприклад, я не довіряю. Чекали на вакцину більш якісної, якості кращої, вищої. В даний період їх немає, тому ми проходили спеціалізовану комісію. На жаль, черги великі, щоб пройти ті комісії, потрібно стояти в черзі і по 2 тижні, і по 3. Ось, але ми її пройшли, і тому ми потрапимо з понеділка вже в навчальний заклад. За словами головного педіатра Тернополя Олени Федорової, рівень вакцинації дошкільнят і особливо школярів не є достатнім, аби забезпечити колективний імунітет. Процент щеплених дітей достатньо високий. Колективний імунітет працює тільки за умов, коли 95% дітей щеплено. А в нас, на жаль, зараз тільки 74% дітей охоплено. В школах ситуація трошечки гірша. Тому що як такої ревакцинації, яка була в 6 років, має менший відсоток дітей. Через то там і ймовірність спалаху більше. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомила заступник начальника міського управління освіти Ірина Сум, наразі фахівці управління здійснюють моніторинг загальноосвітніх закладів, аби визначити категорії дітей, які не мають профілактичних щеплень. У Тернополі відбувся перший етап кастингу для зйомок у фільмі «Мій янгол». Це українська історична стрічка про події 1945 року. Спробували свої сили і професійні актори, і аматори. Кастинг тривав впродовж дня. Там побувала наш кореспондент Соломія Струс. Ми зараз перебуваємо на студії «КіноДністер» у Тернополі. На цьому місці учасники проходять кастинг на роль у фільмі «Мій янгол». Добрий день. Доброго дня.
сумочку вижу. Наталія Бек – не професійна актриса. Для неї це перший кастинг у кіно. На проби її запросила подруга, яка теж зареєструвалася на кастинг. Наталія – хореограф і мати двох дітей. Надіюся, що все буде добре. Я на це кидаю всі свої сили. Так само вчу своїх дітей. Якщо ти за що збираєшся, ти маєш це довести до кінця. Добре, дякую. Звичайно, хотілося б зіграти головну роль. Ну, я думаю, якщо б навіть до цього не прагнути, навіть не варто приходити на кастинг. Звичайно, розумію, що це... Для цього потрібно щось робити, це просто так не дається. І потрібно вчитися, і, ну, як мінімум бути не професіоналом, але хоча б для цього щось робити, щоб вчитися, ну, скажімо так, щоб зіграти головну роль. Ну, але навіть якби роль масовці була, то й то добре. Вікторія – музикант, мріє бути оперною співачкою. У кіно ніколи не знімалася. Я дізналася про це кастинг 2 дні тому, чисто випадково зайшла до подружки, вона працює в Галицькому коледжі, і її колега, яка в театрі, наскільки я знаю, грає акторка, вона просто сказала, ну, ми про щось говорили, чисто так, тобто я цих людей перший раз в житті бачила, і вона сказала, що хочеш знятись в фільмі, я кажу, так, хотілося б, звичайно, кажу, ну, прийди на проби, в п'ятницю будуть проби, приходь. І я подумала, чому б ні, ну, тобто, це цікаво в будь-якому випадку. Для зйомок у фільмі шукають людей віком від 20 до 45 років, розповіла заступник директора фірми «КіноДністер», яка займається створенням фільму, Наталія Музичук. За її словами, тим, хто прийшов в кастинг, можуть запропонувати ролі і в інших проектах. Особливо нас зацікавило втілити в реальність один із наших перших і самих улюблених проєктів «Мій Янгол». Він був започаткований вже досить давніше, був написаний сценарій. Він буде вже в нас в друкованому варіанті, але це є комікс. Але оскільки в нас є вже апаратура, а в нас є колектив і в нас є професіонали, ми хочемо це втілити, цей проект реально як фільм. Це є подія 45-го року, патріотичний фільм. Він є художній, має бути. У нас тут має бути кохання. Звісно, значно потрібен головні герої – хлопець, дівчина, НКВДисти, які, як звісно, на ті періоди були жорстокі, їдкі, як собаки, як на той час казали. От таких нам потрібно епізодів, НКВДистів і убійців. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Дату розгляду справи вчителів колишньої тернопільської школи мистецтв перенесли на 12 жовтня. Сьогодні в окружному адмінсуді відбулось засідання. Позивачка Ірина Ленько розповідає, що 3 колишнім вчителям не підтвердили звання старшого вчителя. Через це вона подала судовий позов на атестаційну комісію управління культури облдержадміністрації та школу мистецтв. Зараз ми знаходимося під Тернопільським окружним адміністративним судом. За кілька хвилин розпочнеться судове засідання по справі вчителів колишньої Тернопільської школи мистецтв. На засідання прийшли 2 вчителів, яким не підтвердили звання старшого вчителя. Також з'явився працівник управління освіти облдержадміністрації. Він представив довідку, яка підтверджує ліквідацію Тернопільської обласної школи мистецтв. Я вважаю, що звання мають право зняти тільки з якихось певних причин. Якщо я не відповідаю займаній посаді чи не виконую всі вимоги стосовно атестації старшого вчителя. А так, безпричинно, я думаю, що вони не мали права цього зробити. Нас кажуть, що вас не позбавили звання, перепрошую, але якщо у вас була сорочка на другий ранок, ви стаєте, і тієї сорочки немає. Неважливо, яка причина, чи її забрали, чи її не принесли, факт того, що ви без сорочки. Відповідно, це звання старший вчитель давало мені можливість мати надбавку 10% до зарплати. Сьогодні її немає. То що відбулося? Ну, не присвоїли, не встановили. Але що тоді відбулося? Зрештою, в повноваження вчителя не входить вибір атестаційної комісії 3-го рівня. Так атестувалися наші вчителі з 2011 року. Тобто постає питання, за чим дивилося управління освіти. Сторона школи мистецтв на слухання не прийшла, тому що до цього моменту було невідомо, хто є її правонаступником. Через це суддя не мав кого зобов'язати виконати рішення суду. На сьогоднішньому засіданні суддя ухвалив правонаступником Тернопільський ліцей номер 21 спеціалізовану мистецьку школу імені Ігоря Герети. Через відсутність захисника вчителів справу перенесли на 14 жовтня. Оголошується перерва
до 12 жовтня 2018 року на 10 годин 30 хвилин викликається новий відповідач номер 2 у справі і відповідно надається час 15 днів для подання відзиву з документами на адміністративний позов. Представник управління освіти спілкуватися з нами відмовився. Я не коментую справу. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, 4 вересня ми телефонували до головного спеціаліста обласного управління культури Василя Коваля. Він повідомив, що комісія 3-го рівня, яка атестувала вчителів, діяла законно, без жодного порушення. Чоловік повідомив, що мистецька складова школи була у їхньому підпорядкуванні, тому вони мали право проводити атестацію. Чи є законними дії управління освіти, яке не підтвердило категорію вчителям, визначить суд. На цьому у мене все. Побачимось вже о 20:40. На все добре.